Бачили, як працює ваш суперник? Ні, він. Не дивилися? Не дивився. А як? Взагалі не маєте такої традиції перед боєм дивитися на свого суперника? Маю, але не було часу. Ну він в основному, я так розумію, він у Шусенда працює в ударному стилі. Як ви з ним збираєтесь працювати? В ударному стилі збираюсь працювати. Тобто це те, що вам подобається, якби, так. І там, де ви відчуваєте, так? Так. А як підготовка проходила? За скільки часу до турніру дізналися про цього суперника? Якби, як на пік виходило? За місяць дізнався про цього суперника і ясно. Так підводився. А немає проблем? От ви суперважка вагова категорія, важко знайти спаринг-партнерів часто. Як вас це? Ну, працюю з суперниками менше вагової категорії. Ага. Тобто, а який ваш базовий вид? Ну, я виступав по многим видам. Ну, ударний. Прощення ударним стилем. Ударним стилем. А улюблена технічна дія? Ну, удар, зв'язка какая-то там, може. Ну, правий прямой, лівий збор. Дякую вам, удачі в бою. Спасибо.